із новизни, це, наприклад, ну, відносної новизни, це, наприклад, модифікація асфальтобетону короткополімерними добавками, які дають змогу збільшувати нагрузку та також збільшувати експлуатаційний час даного дорожнього покриття. Андрій Гончаренко каже, працівників на об'єкті близько 30. Окрім дороги, тут вкладають тротуарну плитку, ставлять паркани. Всі переходи матимуть кут нахилу для людей з інвалідністю. Капітальний ремонт проїздів по проспекту Корабельному розпочався 3 тижні тому. Вартість цих робіт складає майже 4,5 мільйони гривень. Деньги – це бюджет міста Миколаєва. Гроші – це з бюджету міста Миколаєва. Спочатку цей проєкт після експертизи передбачав 5 мільйонів 100. Після проведення тендеру сума склала 4,5 мільйонів гривень. Проєкт проходить біля 2 шкіл. Одного дитячого садка та робить проїзд до гімназії та ще одного садочка. Тобто тут велике соціальне навантаження в цьому районі. Но постійно щоранку і звернення до адміністрації району були протягом 5 останніх років. Раніше тут була ґрунтова дорога з неогородженим тротуаром. Станом на 12 серпня на об'єкті завершили вкладання 20-сантиметрового шару щебеню, який згодом перекриватимуть 6-сантиметровим шаром асфальтобетону. Проєктом передбачено встановлення 30 дорожніх знаків та нанесення розмітки. Вантажівки новим асфальтом їздити не будуть. Максимум сюди будуть під'їжджати вантажівки до магазинів, які будуть привозити товар. Тобто так вони раніше і їздили. Це дозволить покращити логістику в цьому мікрорайоні. І найголовніше, також тут за проектом передбачені лежачі поліцейські, що не дасть змогу набирати тут велику швидкість. Гарантійний термін нового асфальтного покриття – 5 років. За такою ж технологією цьогоріч планують відремонтувати проїзди вздовж гімназії номер 2, будинків за адресою проспект Корабелів 12, 16 та 16А. На стадії розробки проєкту ремонтів міжквартальних проїздів на проспекті Корабелів 2, 4, 6 та 8 з урахуванням відведення води в бік річки. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.